Мене звати Альона. Зараз я підключу навушники. Всім привіт! Мене звати Альона, Альона Андрієва. Я художниця і на своєму каналі я показую своє мистецтво, а також ділюсь своїм досвідом і просто показую життя художниці-мами. У мене дійсно досвід більше базується на співпраці з галереями, такими як Saatchi або Artfinder, але на сьогоднішній день я взагалі постійно вже займаюся всією логістикою самостійно і тому хочу поділитися із вами якимись лайфхаками, не знаю, просто інформацією про те, як ця вся процедура відбувається, які є етапи, які є моменти, до чого бути готовими і поетапно, що за чим треба бажано робити. Почну я з середини, точніше з того, що має бути спаковано у саму цю посилку разом із вашою роботою, мистецьким якимось об'єктом. І першим буде сертифікат автентичності. Здебільшого він складається англійською мовою і має такий собі базовий набір інформації про вашу роботу. Цей документ включає в себе фото вашої роботи і розгорнуту інформацію про цю роботу. Тобто ім'я автора, назва роботи, розмір, матеріал, рік створення та місце створення. Є безліч варіантів візуального виконання цього документу, але наповнення завжди плюс-мінус буде однакове. Поруч із сертифікатом автентичності можна часто зустріти якийсь лист до колекціонера або якусь листівку із зображенням вашої роботи. Ще буває артбук якийсь можна покласти або якийсь взагалі, мерч. Перейдемо до зовнішніх документів. Це ті, що ви маєте вже надати кур'єру або просто представити на пошті, приліпити до своєї картини, до свого пакунку саме, вже спакованої картини. Це вже дуже важливі документи, без яких ваша робота не зможе експортуватися, взагалі не зможе нікуди поїхати далеко. Це такі документи, як висновок первинної державної експертизи культурних цінностей. Тому якомога швидше діставайте телефон і дзвоніть по номеру УКМДА. Або зверніться до представників музею, які також можуть робити такі ж документи, які дозволять вашій картині, якщо це не культурна цінність, виїхати далі за межі нашої держави. Я завжди, в принципі, роблю цей висновок культурної цінності УКМДА, це департамент культури, в якому, в принципі, зараз, на сьогоднішній день, дуже швидко роблять цей документ. У понеділок я їм подзвонила по номеру, вони мене записали на вівторок, тобто на наступний день, і вже у четвер, тобто це два-три дня. І вже у четвер, у другій половині дня або у п'ятницю можна було забрати ці документи. Так, зараз повезу роботу свою. Документи оформлювати. Треба оригінал роботи, байдуже якого вона формату, ви маєте її туди притягнути. Потім це дві фотокартки, бажано вони кажуть, щоб це було просто на звичайному А4 форматі, роздруковано на звичайному папері. На місці ви заповнюєте цю форму, оплачуєте квитанцію на сьогоднішній день, коли я робила. Це коштувало приблизно 20 гривень, трохи менше. Документи.
І друге – це інвойс, який ви заповнюєте або самостійно вдома, або вже на пошті.